Національний музей історії на острові Хортиця, відновлена Запорізька Січ, Дніпро ГЕС, музей ретроавтомобілів у Запоріжжі. Зуб даю, що донедавна цим коротеньким списком у більшості українських туристів обмежувалися асоціації про відпочинок у краях запорізьких. Звичайно, ми із Tour de Ukraine радимо вам приїхати до славного міста Запоріжжя, побачити усі його принади, пройтися його довжелезним проспектом. Але в нас на цю мандрівку інші плани. Їдемо до моря і покажемо вам непопулярні, але дуже круті місця для відпочинку довкола бюджетних курортів Азова у міжсезоння. Від Запоріжжя до Азовського узбережжя 3 години автівкою, а новенькою трасою і того менше. Та ми трохи звернемо і перш ніж зануритись у тепле Азовське море, зробимо одну неймовірну і, я би сказала, навіть магічну зупинку. Останець Сарматського моря, Стоунгендж, Священна гора. Цю точку на карті Запорізької області називають по-різному. Найбільше відома назва нам – Кам'яна могила. Я певна, ви десь чули, але навряд чи сюди завертали. Скажу вам так, добра половина жителів Запоріжжя ніколи не бувала в цьому місці. Власне, для того ми і приїхали, щоб показати вам унікальну геологічну і мультикультурну пам'ятку. Пішли подивимося. Кам'яна могила – назва офіційна, але здавна приписана людьми. Бо ж впродовж тисячоліть тут знали, що високі пагорби посеред поля – то неодмінно священні могили предків. Утім, на відміну від численних курганів, якими всіяні землі України, цей горб абсолютно природній. Величезний кам'яний насип нагадує панцир велетенської морської черепахи, що вмостилася перепочити посеред запорізьких степів. Довкола кам'яної могили уже давно облаштований музей. І це не дивно, адже це неабияке історично цінне місце. Кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, печеніги, хазари, половці – представники усіх цих культур колись йшли цим самим шляхом. Знаєте, до чого йшли? До вівтаря. Для усіх це місце було святиною. Не один раз я чула про сильну енергетику цього місця. І вже, повірте, вмикала скептицизм і аналізувала, але рівно до того моменту, як сама відчула силу цієї кам'яної скульптури. На місці, залежно від настрою, у гіпермасштабі посилюються почуття. Якщо ви прибули радісними, буде вам фейерверк щастя. Сумними – готуйтесь до глибокого самоаналізу, або й хустка знадобиться. Навіть техніка не витримує тутешньої містики. Вимикаються камери, радіопристрої. І це все дуже бентежить уяву. Добре, що на місці завжди є науковці, і ми з вами можемо розпитати про цікаве і все розкласти по поличках. Ольга Вікторівна, я дуже рада вас бачити, а ще більше хочеться почути цікаву розповідь від вас. Знаєте, я перед поїздкою опитала кількох своїх знайомих туристів, які вже побували на кам'яній могилі, і вони вражені і натхненні. Але, знаєте, є факт, який найбільше їх вразив, і найперше – це те, що кам'яна могила старша за єгипетські піраміди. Да, наша кам'яна могила намного древніше, ніж єгипетські піраміди, і Стоунхендж, я добавлю. Тому що кам'яна могила почала образовуватися мільйони років тому. Це природне образування. Тут колись було море, і на дні цього древнього моря 14 мільйонів років тому почала образовуватися кам'яна могила. Ну, а люди сюди прийшли приблизно 20 тисяч років тому, тому що тут образуються гроти і пещери, і люди використовують ці гроти і пещери для проведення різних обрядових дій. Ведь в результаті дослідження учених було встановлено, що кам'яна могила не є місцем для проживання людей. Її гроти і пещери служили алтарями, де люди молились своїм богам. 3000 подібних плит охайно, ніби навмисно, складені у 12-метровий пагорб на яскраво-жовтому піску. До слова, пісок сюди ніхто не завозив. Місцеві гіди кажуть, що він теж із дна того самого доісторичного Сарматського моря.
Ця конструкція тримається десятки мільйонів років буквально на диві. Інакше би сили вивітрювання і безліч катаклізмів зробили би свою справу. У гротах з-поміж цих панцироподібних каменів древні паломники лишили кілька тисяч малюнків, написів, петрогліфів. Зараз просто уявіть розмах часу. Знайдені тут вишкрябування віком від пізнього палеоліту, це так, що коли Європою бігали кроманьйонці і полювали на мамонтів, і аж до середньовіччя. Такого діапазону малюнків більше немає ніде, у жодній точці світу. Принаймні, не було знайдено. Більшість цих знахідок давно у місцевому музеї, і їх можна зручно розгледіти та зрозуміти зміст. Це окрема частина екскурсії. А от священні гроти можете не шукати. Вони досліджені археологами і гарненько засипані. Певно, щоби вберегти намолені віками стіни від мистецтва сучасного туриста. Кам'яна могила – щось на кшталт грецького Олімпу. Гора – символ, що єднає підземний потойбічний світ, живий і божественний. Але які би асоціації не викликала ця пам'ятка колись, у мене, і дозволю собі гадати, що у вас так само, буде відчуття величної вічності. Саме по собі розуміння, скільки людей торкалося цього каменю, як змінювалися ландшафти довкола нього впродовж мільйонів років – усе це пробирає до кісток. Місце must visit, друзі, однозначно. По-перше, це дуже ефектно. Ну а направду, це унікальна пам'ятка, що підтверджує існування писемності, духовності, культури, як такої на наших землях, ще з доісторичного періоду. Самі приїздіть і відчуйте шалену енергетику цього місця. Ну а ми далі до узбережжя. Дорога у напрямку Азова. Ще донедавна вона була ось такою. А нині новенька і ще навіть не вся розкреслена, але вже оцінена багатьма автотуристами у сезон літніх відпусток. Ми ж ламаємо ваші стереотипи і навмисне їдемо нею у міжсезоння. Воно розмаїте і прекрасне на південно-східному Приморі. І не морем єдиним вражає. Один із найпопулярніших напрямків на Азові, до якого в сезон прямують тисячі туристів із регіону і ближніх областей – це Бердянськ. І ми в самому центрі його курортної площі. Усе, що тут блищить, миготить, зазиває мегафоном, смажиться на пательні – усе це, звичайно, для туриста і давно. Але я гадаю, ви це і самі зможете дослідити. А для нас це нова відправна точка. Бо найбільша принада цього міста, ну це я так вважаю, знаходиться на його околиці. І це Бердянська коса. Рушаймо! Бердянська коса – це найбільш туристична частина курорту. Вона ніби довжелезна рука тягнеться вздовж відкритого моря на 20 кілометрів. І сміливо може боротися за місце у рейтингу найкрасивіших околиць українських міст. А вже ж я про тепле мілководдя, затишні бухти і просторі пляжі. А не про строкату і подекуди не зовсім таки привабливу інфраструктуру. Над цим ще працювати і працювати. Але все ж, тут скупчені пансіонати, готелі та гостьові будинки на всі смаки й гаманці. Обирай тільки.
Дістатися дальньої Бердянської коси можна звичайною міською маршруткою. А вже ж це не так комфортно, як автівкою, але все ж зате доступно всім. Звідти від зупинки пірнаємо в рештки приватних угідь, ну і далі вже такою колоритною широкою дорогою йдемо до тієї самої заповідної зони, до Оголовку. Коса умовно поділена на три частини – ближню, середню і дальню. І ми з вами прямуємо на самий її пік. Бо ж якщо курортне життя цієї природної лінії стихає із першими холодами, то на Оголовку буяє всесезонно. Добрий день. Добрий день, Олександр. Такий міцний шлагбаум у вас, ну ніхто не проскочить. Ну, спеціально для цього і робимо, щоб не проскочили. Ну, тим не менше, все одно деякі товариші намагаються це завершити. Ну, принаймні, я можу обійти. Да, да. Для пішоходів проход відкритий, це спеціально так і зроблено. Ця машина в'їзд заборонена. Оголовок коси є окремим ландшафтним заказником і частиною величезного Приазовського національного природного парку. Про це вам кажу не тільки я, а й інформаційні таблички. Вони тут скрізь. Зона є зона рекреаційної, тому тут можливі піші прогулки, віддих людей на пляжі. Тобто люди заходити сюди можуть, а машини заїжджати не повинні. Также запрещается разведение костров, запрещается любая ловля рыбы на территории парка или там каких-то сбор растений, ловля животных и так далее. То есть это все запрещено. Так нарвать квитев тут? Нет, этого нельзя делать. Этого нельзя, потому что могут попадаться и краснокнижные растения, люди этого не знают, и поэтому лучше просто этого не совершать. И так, для протоколу, порушення караються чималими штрафами, а заповідні пляжі і зарості постійно інспектують єгері. Коса ж бо унікальне і давнє утворення з річкового ґрунту і морського піску. І ані шкодити, краще спостерігати, радить наш природоохоронець. Бо від сезону до сезону її лінія змінюється. Ось тут ми бачимо, часть коси відділилася і вийшов додатковий остров. До цього був остров Большой Дзензик, він утонув, з'явився новий остров. Тобто географічні... Геологічні змінення відбуваються постійно. Тепер ще більше захотілося у всьому пересвідчитись. Заповідна зона коси ніби заманює у глиб своїми колоритними коридорами-рукавами. І, здається, я розумію, чому в бердянських художників виходять такі магнетичні пейзажі. Доки пробираєшся в глиб Оголовку, природа узбережжя відкривається щоразу по-новому. Хоч на кожному метрі сідай і малюй картини. Голодними ви тут точно не залишитесь. У міжсезоння, принаймні. Коса всіяна оливковими деревами. Звичайно, наші українські оливки не такі, як ті, до яких ми звикли. На смак вони більше нагадують фініки, такі солодкуваті. Але у мене такі відчутні асоціації із Грецією. Але це Україна, і вона особлива. Не порівнюйте, просто насолоджуйтесь колоритом. Приморська лінія коси – це однозначно історія про широченні і дикі пляжі. Але до них ще варто дістатися. А тут дорога скінчилась. Попливли далі. Ой, які величезні. До речі, медуз цього року дуже багато у воді. Кажуть, нібито Азовське море змінює свій склад. Не знаю, але вони просто величезні, як в музеї. Сказала би, жирні такі, але ж у них ні граму жиру немає. Сама вода красива і древня її форма. Медузи ж бо сучасники динозаврів, і вони вже кілька сезонів псують відпочинок туристам. Колись у Азові їх можна було лічити на пальцях, але море солонішає, змінюється і вабить їх. Що вдієш? Добре, що не виходять на пляж поки.
Піщана мілина Бердянської коси – це насип дуже дрібних кристалічних часточок морського дна Азова. І на відміну від міських пляжів, ця лінія значно частіше оновлюється, бо ж вона пологіша. Тому тут від сезону до сезону зберігається такий красивий білосніжний колір. І пісок на дотик дуже м'який. Єдине, що тут багатько мушель, але, гадаю, дітлахам це до вподоби. На горизонт з коси і думаю про вічність. Нині туристи все вимірюють сезонами. Але як би не старалася, а не порахувала б, скільки сезонів уже цій дивовижній мілині. Бердянська коса згадується у документах ще із 5-го тисячоліття до нашої ери. Пліній, Геродот, чимало перших мислителів, істориків і мандрівників називали цей шмат суші Агрія. Із давньогрецької це багата, пишна. Зайці, їжаки, ласки, куниці, лисиці і навіть степові коти. А ви не очікували такого розмаїття на пляжі, так? Заповідна зона Бердянської коси може здивувати своїм живим світом. Ми, правда, поки що бачили лише чайок, але, гадаю, гості не забаряться. Головне пам'ятати, що це їх територія, і поводитись відповідно. Окрім тваринного світу, тут ще й 350 видів рослин. Багато з них ви бачили хіба на картинах в Червоній книзі, а решта – просто красиві. І це така приваблива фішка Приазов'я. Здається, ну як на голому піску може бути стільки життя і кольору? Красиве і просторе узбережжя. Воно дарує таку приємну і нині навіть необхідну усамітненість. Це місце однозначно вписується у мій топ на Азові. До речі, Азовське море – це ж найбільш мінеральне море України. У складі його води ледь не вся таблиця Менделєєва. Тож купання або просто вдихання цього повітря неабияк стимулюють імунну систему. Але на цьому наш урок бальнеології не скінчено. Поїхали далі. Бердянськ – місто-курорт. Хоч нині й трохи занедбаний, але все ж. Цей гордий статус – не вигадка. У межах коси і аж до околиці містечка розлилися близько 10 великих і незнано скільки дрібних лиманних озер. Як виявилось, дуже вже багатих на цілющі грязі. Ще в 1902 році в міській управі звеліли побудувати на березі однієї з цих мінеральних водойм дерев'яну грязеву здравницю. Азовське море зазвичай спокійне і врівноважене, але довкола Бердянська все ж є ділянки, де можна хопити насправді такі океанські хвилі. Ми зараз на колишньому нудиському пляжі міста. На щастя, сьогодні всі вдягнені, але зараз не про це. Буквально в 10 метрах від тієї бурхливої стихії знаходиться одна із найпопулярніших оздоровчих водойм. Озеро Червоне або географічно правильно Красне. Саме звідси міські санаторії, оздоровниці черпають те саме цілюще багно. І, на щастя, в силу природних якихось ресурсів, воно ніколи не скінчується. Власне, якщо не море за орієнтир, то дорогу до цієї дикої грязевої ванни ви знайдете за запахом. Але, зрештою, це ліки, і вони не всі мають малиновий аромат, правда? Озерна ропа Бердянських лиманних озер за складом хлоридно-натрієва, а бруд близький до так званої Одеської бальнеологічної групи і багатий сірководним. Це надає йому темного кольору і пластичності. Лікувальні властивості Бердянських лиманних озер, вірніше, бруду, що у них, стали відомі і стали використовуватися більше сотні років тому. Ліпіди, вітаміни і мінерали, гормони –
щомісяця у цьому багні відновлюють абсолютно усі системи організму. Тож, якщо ви вже тут і десь ніжитесь на сонечку, не втратьте шанс на таке оздоровлення і відновлення організму. Я точно не втрачу. Кровообіг, дихання, обмін речовин, лікувальні грязі не впливають хіба тільки на мозкову діяльність. Хоча, як сказати, покращена циркуляція крові і тут може посприяти. А ще доведено, що гіперактивні мінерали щомісяця у цьому бруді відновлюють кістки після переломів і магічно зцілюють пошкоджену та запалену шкіру. Бруд цей дуже маслянистий і в'язкий, тож, певно, дівчата із манікюром доведеться попрощатися. Ну, я, власне, уже, бо здоров'я цінніше. Ну, розпочнемо процедури. Тепер я точно знаю, як почувається курага. Так по відчуттях уже пора змивати. Звичайно, тепленького душу, як у санаторії, тут немає, але є теплий лиман і душ зі свіжого моря. Намазування на березі Красного озера – безперечно весела забава, але от у ефекті від самолікування я не впевнена. Так побалуватись, та головне – не нашкодити собі. Тим паче у Бердянську ж повно профільних бальнеологічних санаторій, де процедури призначить і дозуватиме лікар. І, до слова, працюють вони цілий рік. Поле кушерів. Не морем єдиним вражає Приазов'я. І це круто, бо сюди однозначно можна їхати у міжсезоння. Он там подаль десь маленьке дачне селище Макорти. І воно межує із заповідним заказником заплава річки Берда. Колись ця річка була судноплавною і слугувала такою собі природною межею, кордоном Малої Скіфії. Звичайно, зараз ходити нею плавати можуть хіба водоплавні птахи, але вона й досі напуває величезну кількість ставків прісною водою. Звідси витекла і назва міста Бердянськ. Правда, історики багато сперечаються, що ж то таке Берда, або ж ще кажуть Берди. У перекладі з тюркської означає «багатий», в індоєвропейців – «виступ», «високий берег». Та, як на мене, і те й інше цілком може співіснувати. Це й нині надважлива екологічна зона Північного Приазов'я. Ще 10 років тому тут був мисливський парк. Але нині це рай натураліста. Так само, як і оголовок коси, заказник є частиною Приазовського національного парку. Тож поводитись тут варто з повагою до природи. Тут скупчені нерестовища риби, рекреаційні зони для птахів, дивовижні види комах. І тільки тут так пишно збереглася особлива рослинність Північного Приазов'я, що вкриває ці землі тисячі років і в такій кількості. Обережно! Це пряме включення із червоної планети! Дивина та й годі. Навпроти на городі червоніють приазовські помідори. А тут поле марсіанської капусти. Бердівський заказник нагадує великі соти. Плавуни перемежовуються з озерами, ну і навпаки. Але близькість до Азова створює ось такі насправді космічні ландшафти. Ці рослинки називають галофітами. І в більшості вони ростуть на солончаках. А ближче до осені стають ось такими красивими, яскраво-червоними. Просто неймовірно.
ці кольорові плями просто зривають уяву. Місцеві називають цю культуру солерос і ніби навіть роблять з неї салат. Я не куштувала, хоча при нагоді неодмінно поділюся з вами рецептом. Солончакові трави не мають листочків, а лише стебла. І даруйте, дівчата, вони нагадують хробачків. І хто зна, можливо, саме тому ці пейзажі манять до узбережжя таку кількість птахів. Там, де голодно. Власне, в тому місці, до якого ми прямуємо, рибалити не можна, навіть не думайте. Бо це заповідні острови Великий і Малий Дзензик. Насправді, віднедавна там і висаджуватися не можна. Але от в їхній акваторії можна спостерігати за сотнями видів цікавих птахів. І от звідси я вже бачу, що у когось там зібрання вранішнє. Певно, саме обговорюють, що тепер у них лишилася лише одна острівна база. Бо ще кілька років тому довкола Бердянська було два острови Дзензик – Великий і Малий. А нині більший майже повністю пішов під воду. Привіт, хлопці! Привіт! Чи дівчата? Не знаю, хто це, але красиво дуже. Я з вами! Ну, вибачайте, друзі, ми ж ненадовго. Як бачите, птахи на Малому Дзензику дуже палахливі. І, певно, уже звикли до свого повного панування на цьому дикому березі. Острів розташований паралельно Бердянській косі, але на достатній відстані, щоб пернатим тут було затишно. Чайки, чаплі, баклани – це тільки ті птахи, яких я можу ідентифікувати. Їх реально тут тисячі. Заповідні острови Дзензик, певно, приваблюють пернатих передусім своїм спокоєм. От зараз повний штиль. Вони розташовані у таких закутках, де практично ніколи не буває хвиль. Дуже пологий вхід в море і, напевне, найпрозоріша вода, яку я бачила за весь час нашого перебування на Азові. За правилами заповідника, туристам до них можна наближатися не ближче, ніж на 200 метрів. Далекувато, зате точно зможете їх розгледіти у бінокль. Бо ми тільки-но вилізли із човна і рушили з місця, як пернаті зграї ніби вітром здмухнуло. Це не ти костюм загубив? Ні? Сувенір на згадку. Близько 300 видів птахів можна побачити в акваторії обох дзензиків. Чимала колекція, погодьтесь. Найбільше їх скупчується саме в міжсезоння, під час перельотів. Тож, маю сподівання, місцеві турагенти знайдуть в собі сили організувати водяні сафарі і такий цікавий бьодвочин навесні і восени. Я, можливо, здамся вам занудною, але якщо ви вже приїхали сюди відпочивати і спостерігати, благаю, не лякайте птахів. Для них це особлива зона, тут вони відтворюють свої популяції. І ще, ну, будь ласка, не годуйте їх своїми пляжними наїдками, булками, чіпсами. У них все є. У морі довкола Бердянська понад 70 видів риби. Шкода, що ці острови недоступні туристам. Але, певно, тому вони такі красиві. Солоні озера, різнобарвні зарості солончакових кущів і квітів, узбережжя декороване білосніжними мушлями. Природа все ж найкращий ландшафтний дизайнер. Я ставлю отакий великий лайк Запорізькому Приморю. І дуже чекаю на ваші схвальні пальчики, якщо вам сподобалась наша історія. Звичайно, ми не скрізь побували на Приазов'ї, але все тільки починається. Відкриваємо Україну разом із Tour de Ukraine, бо вона того варта.